Люди хочуть, щоб їм гідно платили, але закон писаний не для всіх роботодавців. Працівникам Красилівського райавтодору зарплату з нового року офіційно підвищили, але в Гаманцях, кажуть, грошей не побільшало. Як я шофер, я маю 2,5. Там шофера на більших машинах, в них є і по 3,5 більше. Робочі 2, ну зараз я не знаю, скільки вони будуть отримувати. Відчувається підвищення заробітної плати? Нічого не підвищує. За счет премії тут підвисилася. Ну, забрати премію я тих 2,5 тих самих получу. Робочий день у працівників цієї служби з 8 до 17, а влітку можуть працювати навіть по 12 годин. Зараз дорожники області взагалі не отримують зарплату через заблоковані рахунки облавтодору. Нема зарплати і нема за півроку молока. Колективам «Укрпошти» зарплати січня теж підвищили, і тепер всі оператори, заробітки яких раніше різнилися, залежно від класу працівника, отримують однаковий оклад. Перерахунків не було. Зрівняли лише тільки в тому плані, що в нас були поділені класність оператора. Це був оператор першого класу, другого і третього. Тобто тепер вони всі отримують однаковий оклад. Обіцяють, що буде все переглянуто з часом, і ми надіємося на покращення. Середня заробітна плата на Хмельниччині зросла відчутно. У лютому жителі області в середньому офіційно заробляли 5016 гривень. Це майже на 800 гривень більше, ніж наприкінці минулого року. Але середній показник не означає, що у всіх були такі заробітки. Декому платили навіть менше мінімалки. У 206 підприємствах області, а у січні це було 258, розрахункова середня заробітна плата одного штатного працівника була менше мінімальної заробітної плати. Найбільше у Хмельницькому місті, у місті Кам'янсько-Подільському. 3200 і не менше. Саме стільки має заробляти кожен працівник будь-якого підприємства. Оклад у нього може бути й нижчим, різницю у такому разі доплачують преміями чи іншими виплатами. Але очевидно, що закону дотримуються не всі роботодавці. Працівники сфери послуг, а саме галузі тимчасового харчування, мають на місяць в середньому 2900 гривень. А працівники транспорту подекуди заробляють і 1500. Але це офіційно. Скільки їм кладуть у конверти, порахувати неможливо. Вікторія Паламар, Сергій Захаров для інформаційного випуску. Редактор